продовжуємо програму «Прайм Аналітика». Я Руслан Коцаба. В цій годині зі мною в студії голова громадської організації «Суспільний захист громадян» Володимир Різниченко. Здравствуйте. Та представник антифашистського комітету України Михайло Кононович. Доброго вечора і найближчим часом говоримо про таке. Росію офіційно визнано стороною мінських домовленостей. Топ-менеджери «Нафтогазу» щомісячно отримували по 4 мільйони гривень. На Житомирщині люди спалили платіжки за газ. Парламентська асамблея Ради Європи схвалила резолюцію, у якій Росія визнана стороною мінських домовленостей. Причому пункт про це був доданий за ініціативою України. Також у резолюції йдеться про проблеми із демократією в Росії, про слабкість опозиції та про погіршення ситуації з віросповіданням. Втім, Україні не вдалося заблокувати призначення росіянина Петра Толстого на посаду віце-президента ПАРЄ та відновити санкції проти делегації Російської Федерації. Перед тим, як прийти до обговорення, я вам скажу, що я кілька разів приїжджав, власне, на засідання парламентської асамблеї Ради Європи. До речі, мене запрошували ліві, антифашисти запрошували мене туди, Тіні Кокси. І мушу вам сказати, що я спілкувався вчора з своїми знайомими, депутатами, ну, з інших країн. Вони сказали, що Україна, що тільки могла, вона, як би це культурно сказати, пролюбила, прокохала всі свої шанси. Тобто, та не тільки там стосується якраз пана Толстого, обрання там, це ще, але по всіх позиціях вона програла. Гаразд, ну, давайте таким чином, хто перший хоче, берете собі слово і подумайте, давайте обговоримо з вами, чому Україна з такою ганьбою виходила з парламентської асамблеї Ради Європи і зараз так невдало, скажімо, повернулася. Ну, вы знаете, Украина думала, как всегда, что ее схватят и понесут, что она на расхват, что она такая хорошая, она обиженная вечно, она вечно ноет, ее все обижают, она ходит, все что-то просит, и люди устают от этого. Это, помните, как в кинокомедии, ну, кинулся раз, кинулся два, хватит. Уже третий, четвертый, это уже глупо получается. И вот эти ее выходы показательные, а этот Гончаренко, что вытворяет, то в каких-то, ну, клоуны. Это у нас не делегация. У нас президент колишній клоун. Це таке. Ну так вот именно. Вот я не сомневаюсь. Я не сомневаюсь. И какое будет отношение к клоуну? Вот и все. Тот, который ходит, кричит на оппонентов. Тот, который или Геращенко там ногами сучит, что-то кричит. Еще не хватало, чтобы там сняла сандалии и начала стучать по трибуне. Они ведут себя неподобающим образом. Они не понимают, что в Европе так себя не ведут. Так вести себя нельзя. Дякую, почули вас, пане Володимире. Ну, ми всі з вами знаємо, що все-таки парламентська асамблея Ради Європи – це, по суті, дискусійна площадка. І ту резолюцію, по суті, ніхто і не буде читати. І вона не має зобов'язуючого принципу, що її треба виконувати. Це, знаєте, так, одна з точок зору – бажано її виконувати. Але при тому всьому, от і ваш опонент, пан Михайло, теж, як ви з політичного боку, власне, ці аморальні поведінки деяких членів української делегації під таким кутом? І ймовірну реакцію іноземних делегацій? Ну, как правильно сказал мой коллега, это смешно все выглядело со стороны. И Гончаренко в перчатках, и все остальное. Я хотел сказать про другое. А как это Россия, разве она не была стороной переговоров в Минском процессе? С кем тогда Путин разговаривал? На подписи, чтобы вы знали, на подписах там не было России как стороны переговоров. Было представник ДНР, ЛНР и представник тогда от Украины Кучма. Россия обеспечивала выполнение Минских соглашений. Гарантовала так? Да. Я понял. Гарантировал. А к вашему вопросу, Руслан, ну, конечно, ну, такая вот у нас политика, к сожалению, в Украине, что больше все переводится в разряд шоу. Ну. Вас суспільний захист громадян. Вот каким чином вы можете своим активистам, как вы можете пояснить, вот вас, напевно, мабуть, теж люди питаются. Я все ж таки повертаю до того, та ганьба, як Украина покинула зал на минулий. Потім зрозуміло, що це реально їх от ті всі Гончаренки підговорили, і вона втратила чи не єдину можливість в порядку дискусії поспілкуватися навіть своїми колегами з Росії. Я вопрос зрозумів, але це смішно і позорно виглядить. Як, що тут можна коментувати? Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок, у нас пріоритет перед дозвонюючими. Отже, доброго вечора, хто ви, звідки ви і ваше запитання? Добрий вечір. Добрий вечір.
У мене таке питання, це Житомирська область, Романовського району. От мій товариш приїхав з Яврова з полігона, і він розказав, що крім інструкторів натовських, наші офіцери їх тільки возять в ресторан на високий замок і в гостиницю. Ви мені скажіть, чого це можуть американці сьогодні, натовські інструктора, вчити наших українських солдатів? Що вони можуть вивчити, якщо кажуть, що російські в Донецьку, там русських нема? Ну чого пів України натовські офіцери сьогодні? Дякую вам. Ну, бачите, я від себе зараз я передам ваше запитання нашим експертам в студії, але мушу сказати, що американська армія одна з найсильніших армій у світі, і американська армія найбільше від усіх армій у світі воювала протягом останніх 50 років. Найбільше воїн було. І тому потренуватися на якомусь новому гарматному м'ясі. Ну, я як пацифіст, я не прихильник військового вирішення економічно політичних проблем. Я миролюбець, але в даній ситуації, а чому би відмовляти, коли вони самі запрошують? Пане Михайле, ваша точка зору. Я вам скажу, дорогой тот человек, который звонил, я 10 лет прослужил в армии, я знаю, что это такое, я заканчивал Одесский институт сухопутных войск, и на Явровском полигоне, и с натовскими солдатами встречался. Они просто, понимаете, специфика американцев везде быть в бочке затычка. Это нормально, это их политика, во-первых. Во-вторых, они ведут себя, поверьте мне, я знаю, о чем говорю, с нами, как с аборигенами. Они вот там подучить, подсказать. На самом деле нет никакой уникальности у армии США. Она самая сильная, но с кем она воевала? Вот я с вами, Руслан, согласен, она одна из сильнейших армий, но с кем она воевала? Ну, с маленьких рейдов, Панама там. Правильно, она в контакт не входила, они с авиацией разбомбили. Ну что, Ирак, Афганистан? Ну, это, ну что такое, с Афганистан пуштуны с саблями не, на лошадях? Не, я маю на увазе, зачистка так, але маю на увазе, Ирак, одна из сильнейших армий, яка, до речи, теж была финансована свого часу Хусейна, как хорошего парня американца. Ирак десятки лет находился под военным эмбарго, ему нельзя было поставлять оружие. Все оружие были танки Т-54, устаревшие, Т-55, вернее. Это там армия, она была надута, но на самом деле, по факту, ее, ну, грубо говоря, она не боеспособна уже к современной войне была. Вот что, у нее не было ни тактических ракет, ни современных ничего. Я зараз вам надам слово, пан Володимир, просто у нас есть телефонный дзвеночек. Добрый вечер, вы в прямом эфире. Добрый вечер, студия. Это Изюм Слобожанщина, Михайло. Мне бы хотелось спросить, вот в связи с тем, что Украина всячески не выполняет Минские угоды или пытается пункты поменять и все прочее, Россия в этом уже убеждается. И не кажется ли вам, что Россия начала тихую, бескровную, тихую оккупацию большей части Украины в связи с выдачей этих паспортов, выдача паспортов здесь на нашей стороне тоже, потому что при получении паспорта России, Россия сразу же обещает и преференции, пенсия та же, материнский капитал и все прочее. То, что, в общем, все, что, чем владеет россиянин. Поэтому многие начинают думать, а не правда ли заступиться за своих детей, внуков и их установить. Ведь в Крыму россияне, оккупанты, дякую, хорошо заботятся об наших украинцах. Дякую. Намного лучше, чем здесь. Дякую вам. Пан Володимир, есть такая точка зору, пожалуйста, отвечайте нашему дозвончику из Изюма. Я скажу более того, мне вообще странно, почему в 2014 году не начали это все делать российская власть и спецслужбы. То есть достаточно тогда были такие условия, когда это можно было сделать. Ну, не, ну, по-перше, тоді не було ситуації в Києві. Київ тоді контролював державу, маю на увазі столична влада. І наскільки я знаю, тоді не було запитань по Чорноморському флоту. Я по перебуванню. 14-й год вже, коли... А, 14-й, коли гаряча стадія. А, ну тоді так. Тобто, то, що вони зараз починають це активізувати, процес видачі упрощених паспортів там, білорусам, українцям, ну, це закономірний процес геополітичний. А почему они раньше этого не делали? Для меня даже это удивительно, что они так, скажем...
Так мягко і довго з цим тягнули. А попередній, який був дзвінок стосовно перебування американських інструкторів? Скажем так, согласен з тим, що Америка ніколи не воювала з противником в своїй весовій категорії. Тобто Ірак для них – це не їх противник. У них бюджет більше воєнний. Пан Володимир, ну ви служили в армії? Да. Ну ви ж розумієте, що коли, скажімо, людина на своїй території, вона озброєна навіть старою гвинтівкою сторічною, в горах, десь там в Афганістані, вона може воювати... А якщо гор нет, як в Іракі? Тоді так, як в Ємені було, просто-напросто ті так звані, то і в них там і не іділи, якось по-іншому називається, просто розбомбили нафтові заводи за допомогою тих дронів за по $1000. Скажіть, Руслан, ви вже говорите про партизанську війну, а якщо говорити війну регулярних армій, то там шансів у Хусейна не було. Ну, тут я з вами погоджуюсь. Тобто, партизанська – це несколько другое вже, відповідно. Розбомбити не значить побідити. Ну, в даній ситуації, що коли, доказав, скажімо, томагавки накрили всю купчення іракської армії, Хусейн уже тоді змушений був втікати в партизан. А вопрос взагалі в побіді, ну, будь-яка війна преслідує определені цілі, чаще всього економічні. Тобто під побідою я підрозуміваю... Не чаще, а весь час економічні. Да, тобто, якщо вони завладіли там нефтяними скважинами... Які часто прикриваються політичними будь-якими цілями, а це реально, ну, в зв'язку з тим, що політика – це продовження економіки. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Так, добрий вечір. Будь ласка. Добрий вечір. Так, питання. Я з Івано-Франківщини телефоную до вас. Будь ласка. Так, я хочу звернутися особисто до нашого ведучого з Івано-Франківської області. Нехай він спитає своїх опонентів, чому вони думають, що наша Західна Україна гірша від Сходу і Центру. Дякую. Запитання було трошки, вони почули. Я не знаю, чи де ви так сказали, що вони так різко казали. Але я їм даю можливості. Прошу, пане Михайле, ви перший, коротко. Я сам з Луцька, Західної України. Західна Україна – мій рідний дім. Я рахую, що всі українці – достойні люди. Вони однакові абсолютно, що в Донецьку, що в Івано-Франківську, і те, що в них появляються різні точки зору, це не значить, що вони вороги. Вони опоненти, але не вороги. Так що Західну Україну ми все любимо, поважаємо і будемо жити разом в одній країні. Не переживайте. Дякую, пане Володимире. Вам теж запитання переадресовую франківського земляка свого. Поддерживаю. Мне вообще непонятна формулировка вопроса, что значит західна хуже, центральная. Да, не, зараз просто, вы знаете, я розумію дозвонювача. Зараз просто от, в зв'язку з тим, що така і антибандерівська хвиля, і зараз, часто навіть самі носії української мови, вони чомусь, а то або Порубій може бути, або якийсь там Турчинов такий малахольний, або там ще, розумієте? І так виходить, що асоціюються носії української мови часто з якимись такими напівдикунами, які тільки грають на розпалюванні, а не на об'єднанні. І, власне, напевно, вам треба було би як в такому ключі дати відповідь. А для мене абсолютно одинакові люди. Понятно, що є різниця там в менталітеті, в определенних культурних каких-то цінностях, но лучше или хуже, тут нельзя как бы вообще критериев абсолютно никаких применять таких критериев к людям, к гражданам нашей страны. Гаразд, дякую, а ми йдемо далі. Майже по 4 мільйони гривень зарплати отримували керівники Нафтогазу України протягом усього 2018 року. Про це йдеться у звіті незалежного аудиту. Загалом такі гроші отримали 15 високопосадовців компанії. Серед них і голова правління Андрій Коболєв. Протягом року вони собі в кишені поклали майже 700 мільйонів гривень. У попередні роки зарплати топ-менеджерів Нафтогазу були значно нижчими. Нагадаю, президент Володимир Зеленський доручив уряду вирішити питання із надвисокими зарплатами в міністерствах, відомствах та державних компаніях. От якраз тут, панове, що, напевно, би об'єднало і Схід, і Захід України, це ненависть до таких цинічних чиновників. На вашу думку, особливо зважаючи на Коболєва, який дійсно так любить маму, що їй 7 мільйонів доларів перерахував, бо там в Вашингтоні, може, їй не вистачає на хліб там, чи на масло. Я навіть не знаю, як це коментувати, але ви мусите прокоментувати. Знаєте, власне, я б хотів, з точки зору, ви лівий. Да. От з точки зору, власне, невідповідності соціальних стандартів і такої великої розриву між мінімальним прожитковим мінімумом і
Уявіть собі, 4,5 мільйони гривень – це місячна зарплата цілої Верховної Ради, а тут одне відомство, яке не знати толком чим займається – 700 мільйонів. Я вам скажу так, от эти топ-чиновники, топ-менеджеры, я без всяких купюр скажу, вот моя личная точка зрения, они нас считают за какое-то быдло, за скотину. Они просто в нищей стране, где пенсионеры умирают. У меня мама проработала 50 лет рабочего стажа, у нее пенсия 2400. И это сидит с такой... рожей и получает такие деньги. Это, понимаете, это меня настолько возмущает, что слов не хватает. Иногда хочется сделать нехорошие вещи. Но я вам скажу так. С точки зрения от народа, я скажу, обращаясь к украинцам, кстати, дорогие наши украинцы, мы когда-нибудь научимся нести ответственность за то, что мы делаем. Топ-менеджеры, Зеленский, Порошенко, это мы. Это сделали мы, это не марсиане нам их привезли. Вот пока мы не научимся отвечать за свои поступки, будут сидеть Коболевы, Ветренки, нагло нам врать, говорить, шутить над нами, стебаться над нами и получать такие деньги. А это же наши деньги. Они где их взяли? Это что, с неба снег пошел? Лопаты ну, забили. Державный бюджет – это народные гроши. Это мои платники податки, я его напомню. А если еще посчитать, сколько так называемых прихованных источников дохода у них, там это, поверьте, еще в три раза больше. Я еще раз обращаюсь к украинцам. Научитесь нести ответственность за свои действия. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок, але якщо коротко, ви можете відповісти на питання, бо я знаю, що ви лівих поглядів, і відповідно, там, крім Петра Порошенка, мабуть, ви, крім Петра Симоненка, ви ще спілкувалися з Наталією Вітренко, мамою, власне, цього Вітренка, який заступником Коболєва. Можете, як так сталося? І взагалі, чи вони дійсно підтримують стосунки, чи так, як мама каже, що вона з ним не вітається? Знаєте, я придерживаюсь все-таки мнення, що син за отца не в ответі. Но, тем не менее, это какая-то, знаете, вот эта вот жилка хищническая, она же откуда взялась, это во-первых. А во-вторых... Типа яблоко від яблони далеко не падает. Может быть, может быть. Это одна из точек зрения. Дякую. И еще, то, что они не поддерживают отношения, это тоже неправда. Дякую. У нас есть телефонный звонок, потом, пане Володимирове. Добрый вечер, в прямом эфире. Добрый вечер, Михайло Львівщина. Дуже цікаву тему піднесли. Чому зараз ми так нарікаємо, що за Радянського Союзу було погано, але де ще це повчитися? Дивіться, керівник роботи має мати більшу зарплату на підприємстві, так як начальник. Друге, тепер чому не зробити як депутати, коли за Радянського Союзу депутат мав жити на окрузі, працювати, получати зарплату, але йому доплачували, депутату Верховної Ради України доплачували 150 рублів в місяць, депутат Верховної Ради СССР 200 рублів в місяць. І він приймав рішення, приймав людей, які справить нашу їх там тільки трутнів тримати 450 пільгів, готи, помічників, а толку ніякого. Чому не зробити зарплату, хай би вони жили, лікувалися на місці і приймали людей, і вони б все знали, а то там вони відрізані від народу. Дякую вам. Дякую. Пане Володимире, відповідайте. Це крик душі на те, що ні, це дзвінок вічі, тобто це не запитання. Але там звучало чому. Просто ви молодий чоловік, але, наприклад, мені 53 роки, і я пам'ятаю, що це не просто були депутати. Вони були делегати якогось там з'їзду. А тоді була правляча партія одна в нас. І, відповідно, вони дійсно, у мене зі мною на мебельній фабриці працював такий, забув, як його звали, у нього прізвище було Турнус. І він дійсно був там на мебельній фабриці, теж там працював так само, як всі, можна, навіть більше, як ми. І там єдине, що біля нього була табличка, що він там депутат, делегат якогось там. Єдине, що там була доплата 150 рублів тоді, ну це велика була доплата, ну, крім того всього, він отримував замовлення від своїх колег по цеху, бо там, де він приїжджав тоді у Москву, на ті з'їзди, там були дуже дешеві пижикові шапки. Єдине, що він звідти привозив замовлення. Плюс там, знаєте, вони якби там давали якісь там дефіцити, чай якісний, ну такі. Ну, по сравнению с тем, что сейчас, это... Раньше депутаты были из народа. Я тоже это время застал, когда да, там, депутат мог работать в цеху, обрабатывать на станке металл, так же, как и простые рабочие. Человек запропонував вариант.
Чи ви прихильник були того, щоб, скажімо, зараз були не на професійній основі, перепрошую, а щоб було як колись? Тобто були делегати, з'їхалися, пленарний тиждень проголосували і по округах роз'їхалися по своїх робочих місцях. Так у нас же, в принципі, теоретично так і должно бути. Но система выстроена таким образом, что в депутаты попадают в основном ставленники олигархов, поскольку система в стране олигархическая. Бачу, вы, до речи, обох, підібрали щось, вас не дуже вдало, бо ви обоє, по суті, є лівих поглядів. Мене цікавить, якщо розглянути зараз ситуацію, що от їм вічно не вистачає заробітних плат, а промоделюємо, якщо би зробити платний вхід, отак поставити турнікет і так запустив $1000, ну $100, брик, відкрилися двері, зайшов. Чи вони би ходили на роботу, чи ні? Ходили би. Все равно платили і платили би, і в парламент би йшли, і все би було нормально. Тобто апріорі вони всі злодії? Їм-то зарплата вообще... Ну це ж популізм, пане Михайло, так не можна, що всі. Я не говорю, що всім. Я говорю... 90% – это 100%, что им эта зарплата до одного места. Можно слово? И если бы они получали зарплату с рабочего места, вот как в колхозе Ланкова, депутат Рады были при Союзе, они бы совсем по-другому смотрели на народ. Если бы моя мама зашла в парламент, пенсионер, пенсия 2400, и не больше, не меньше, она бы там, знаете, что творила бы за пенсионеров? Я страшно подумати. Будь ласка, зараз я вам дам слово, бо у нас є телефонний дзвіночок, а потім ви. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. У меня есть ответ на вопрос, почему молодые, новопришедшие к власти хотят таких больших зарплат. Будь ласка, цікаво послухати вашу думку. Дело в том, что сейчас, например, в Киеве купить минимальное жилье, это стоит, ну, там, самое скромное жилье, например, однокомнатную квартиру, чтобы взять на нее хотя бы там какую-то ссуду в банке, это надо будет ежемесячно выплачивать порядка 12 тысяч гривен, ну, за то, что тебе дали эту ссуду. Плюс, если добавить квартплату и минимальная там еда, одежда, это уже совершенно другая сумма выплывает. И получается, для того, чтобы молодым людям как-то обосноваться в Киеве, им нужна такая зарплата, ну, сами понимаете, порядка 20-30 тысяч гривен. А вы же знаете, что таких зарплат в Киеве практически нигде нет. Это может быть там айтишники получают такие зарплаты и, ну, там еще пару... Слушай, ну, мы казали 15 чиновников Нафтогазу. Это даже не министр, это державные чиновники. Это даже не чиновники державного предприятия. Что правда, виробничого. Отримують по 4 мільйони. Гаразд, пан Володимир. Ну, немножко не о том. Да. Давайте я как бы, ну, девушка понятен вопрос, но немножко не в ту степь. Значит, по поводу зарплат хотел возразить, начну с конца, хотел возразить, что в чем сейчас суть. Да, вот в 90-е и там последние там, десятилетия нулевых, первое десятилетие, ходили бы через турникет бы, заносили бы. Это касается не только Верховной Рады, а в целом всех государственных органов. Сейчас почему вышла эта тема про зарплаты высокие? Потому что зашло много грантовских, там, скажем так, соросят, как их сейчас называют, а их подкупают именно высокой зарплатой. Они, в отличие там, от ставленников олигархов, они могут не сидеть на потоках, да, но тому же там, Наему, да, там, или Лещенко. Его пригрели на теплое место для чего? Ну, он делает определенную работу за недорого. Он, в отличие от ставленника олигарха, выгоден корпорациям. Он не будет воровать миллиарды. Он доволен себе, сидит, получает там, 300 тысяч или 500 тысяч, да, или там, 4 миллиона. Это копейки по сравнению, да, там, с тем, что там, смотрящие от различных финансово-промышленных групп могут воровать. Поэтому это новый тренд. Сейчас эти зарплаты, ну, в принципе... Відповідаєте? Ваш опонент з вами не погодився? Відповідаю. Я не думаю, що Сорос – бідний чоловік і не може забезпечити нормальне существування той же Лещенко, Залічук. А зачем йому це робити за свій счет? Або, наприклад, у випадку з Пінчуком. Він ніби олігарх, але при тому це людина Сорос. А зачем це робити за свій счет, якщо можна посадити на бюджет? Ні, так подождите. Вони ж не одразу стали багатими. Кто они? Ну вот люди Сороса, те же, как вы говорите, соросята. Mm. Он же ж, они вот, например, как они пришли в политику? То, что они там говорят... Да, это же колишние коллеги, журналисты. Так вот именно. И они же и у Савика Шустера, их же подпихали везде. Я знаю, как это делается. Вот смотрите, как делает Сорос. Он берет человека в 20 лет и платит ему как минимум
по 1000 долларов, не считая зарплаты. Он его тянет, подтягивает на какие-то ток-шоу, распределяет, тусует. И поверьте мне, вот если бы сказали бы... Вот... Так что я не так сказал? Нет. Вы сказали, что вы не погоджуетесь с ним. Я... Вы сказали, может быть, и что-то в этом есть, но то, что они бедные люди, и я не верю в этих... Я не говорил, что бедные. Я говорил, что они выгоднее ставить вот такую марионетку откровенную на хорошую зарплату, да, по нашим меркам, чтобы... Но она контролируема, она не лезет на потоки. Мы зрозуміли. До того, как его поставить, они же ему платят. Мы идем далее. У Малині Житомирської області люди спалили платіжки за газ. Це була акція протесту проти сплати за транспортування газу. Як пояснив один з організаторів події Микола Поліновський, люди власним коштом прокладали газ до своїх осель і вже заплатили десятки тисяч гривень за підключення. А тепер з'явилася абонплата за транспортування газу. Це нахабний і цинічний грабунок народу, зазначив пан Поліновський. Поки що це була попереджувальна акція. Далі малинці планують влаштувати пікет під стінами Житомиргазу. Вони вимагають, аби на сесії міської ради ухвалили звернення до президента про скасування постанови про сплату за транспортування газу. Цинізм влади. Люди всі скидалися до спілки, щоб провести. Ну, от, я, навіть, якщо чесно, навіть не знаю, що коментувати, але будь ласка. Абсолютно солидарен с людьми. Мало того, чтобы жечь это акция протеста, да, жечь платежки, надо еще объединяться в юридической плоскости и бороться за то, чтобы признать это незаконным. Вот эти все платежки за абонплату, за транспортировку газа. Сейчас, я знаю, петиция есть на сайте президента. Должна набрать 25 тысяч, чтобы рассмотрел ее президент по этому вопросу. Там где-то, наверное, около 4 тысяч уже набежало. Поэтому все, кто нас смотрит, обращайтесь. Это как бы общее дело. Надо бороться з таким произволом не тільки акціями, але й в юридичній плоскості. Ну, якщо чесно, я не вірю в ефективність петицій, але це одна з форм людської активності, громадянської. Моє мнение таке, що то, о чому я говорив, вони нас вважають, не буду повторятися за кого. І то, що нам потрібно робити, це виходити на вулиці. Только пікет, тільки боротьба. Нічого не буде без боротьби. Але пікет може легко перерости в кроваве просто зіткнення, як було в кінці Майдану. Ну, хорошо, тоді виходу нету. Тоді смириться, покориться. А демократичні інститути? Вибори, які демократичні? Україна і демократичні інститути – це як сонце і вода. Ні, ну і так не можна. Люди ж при пам'яті приходять на дільниці. Ну, хорошо, тоді демократичні інститути. Компартію не пускають на вибори. Причина, чому? Що це за закони до комунізації? Хорошо, був референдум по цьому поводу. Чому в США є компартія, во Франції є, во всій Європі є, а на Україні нету? Де демократичні інститути? Пане Михайле, я не хотів би чіпати, але чомусь дуже багато і політологів, і ваших колег часто говорять, що, власне, компартія, як керована десятиліттями поспіль паном Симоненко, вона все ж таки теж обслуговувала інтереси олігархів. Ну, я вам скажу так, по большому счету. 100%. Може бути, я, вірніше, так скажу, у людей, говорю правду, от моє личне мнение изнутри, Симоненко, много вопросов, он этого не отрицает. От если бы вы его спросили бы, он бы сказал, да, это так, да, это не так, это во-первых. Во-вторых, в отличие от всех других, Симоненко почему-то не убежал, хотя и имел возможность, ни в Россию, ни в Европу. А сидит на Украине и уголовные дела, и все остальное. И третье. Ни Кононович, ни Симоненко, ни еще кто-то. Это еще не вся коммунистическая партия. Дякую, зараз дам слово, потому что тест телефонный звоночек. Добрый вечер, в прямом эфире. Зірвалося. Пан Володимир, будь ласка, якраз до теми. Мене теж цікавить, бо я зрозумів, що у вас інша трошки точка зору, ніж пана Михайла, стосовно спайки Симоненка з олігархами тодішніми, які, до речі, привели в тому числі і до електорального краху. При тому всьому, що я теж розумію, що ви праві, що забороняти партію просто рішенням парламенту без хоча б обговорення. Ну, абсолютно уверен, що ніяких інтересів народу він не представляв, це 100%. И поэтому он и живет в Украине, потому что никто его не трогает, он никому не угрожает. Если бы угрожал бы реально, как левый, ну, скажем, левый политик или там
носитель левых идей, то было бы совсем по-другому. Пришлось бы уезжать бы, или сидел бы уже, или еще что-то. А уголовные дела? А пистолет Стечкина? Да ради бога. Ну и что? Он сейчас живет у себя, да, там нормально себя чувствует. Ну, а чего, не, я вам скажу, чего це було дикість, коли спалили його маєток. Я розумію, що там маєток не за мірками лівого політика. Сколько людей убежало, і которым нічого не угрожало? Вот, грубо говоря, сколько людей сейчас в Москве на ток-шоу? Мы сейчас про Симоненко говорим. Нет, я вам еще раз повторяю. В том числе, почему-то он не убежал, хотя имел возможность. Многие сотни убежали. Я думаю, потому что он понимает, что реально ему ничего не угрожает. Дякую, на свой телефонный дзвоночек. Ему верно до цієї теми. Доброго вечера. Кто вы, звідки ви, ваше питання? Алло, доброго вечера. Будь ласка, питання. Да, Полтава, Юрко, Долина, запитання такого плану. З огляду на оці всі перипетії, що усі нас ошукують, і комуністи, і порошенковські, і зеленські, то скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, наскільки збільшиться еміграція, а більш за все евакуація українців в 2020 році до Польщі, до Чехії, до Німеччини? Дякую, дякую. Наскільки впаде ринок нерухомості? Дякую, переадресую вам питання. Ви знаєте як, про власть комуністів чи що ви забуваєте, тому що комуністів вже 6 років практично нету. В політичному полі зрення нас ізолювали, уничтожили, пожили наші офіси, так що відповідальність ми не будемо нести за от этот бардак, який твориться, за те, що зараз на Україні проживає около 25-27 миллионов населения. Я, как житель Западной Украины, приезжаю к себе в родной Луцк. Но вы понимаете, города мертвые. Так же, как и Львов, Ивано-Франковск. Там нет молодежи. А вы проедетесь по селам. Что, старики и дети? Все, это вдуматься, 12 миллионов населения на заработках, 12 миллионов, я имею в виду, вот июнь, май пиковые, когда вот на заработки выезжают вообще целыми селами вот эти награрные работы в Польше. Это страшно, что делать. И поверьте, будет еще больше. Пане Михайле, я дякую вам, таке визболно сказали. Пане Володимире, я приблизно знаю, що ви таке саме скажете, тому я вам дам слово зараз після, уже при обговоренні наступної теми. Йдемо далі. Служба безпеки України засекретила інформацію про прослуховування прем'єр-міністра Олексія Гончарука. Бо там є конфіденційні дані, які не варто знати широкій громадськості. Нагадаю, в мережі інтернет були поширені кілька аудіозаписів з голосом, схожим на голос чинного прем'єр-міністра. Пізніше від депутатів Верховної Ради були заяви, що цей прецедент став поштовхом до посилення питання внутрішньої безпеки. Власне, пане Володимире, прикривається завжди там, чи внутрішня безпека посилена, чи війна, Путін нападе, а реально все більше і більше скорочуються наші демократичні свободи. І, до речі, до теми, чи вірите ви, що в наш час можна уберегтися від прослушки, чи може не треба ляпати дурниць? От прослушки можно уберечься, а то, что там снимали, там же экспертиза установила, где микрофон был. Это абсолютно можно установить. Откуда, кого лучше слышно, кого хуже, там, лежало между Маркаровой и главой Нацбанка. Суть не в этом. Засекретили, тут интерес в том, чтобы не ронять еще больше рейтинги власти, ну, провластной группы, потому что то, что там назаписывали, то, что... Засекретили то, что он сказал, что я профан, премьер-министр? Я думаю, это верхушка айсберга, там на самом деле много более интересного. Если это все стало бы достоянием общественности, то мы бы узнали совсем интересные вещи. Это никак бы не повлияло положительно на рейтинг действующей власти. Дякую. Зараз, я думаю, досить це обговорювати. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки абсолютно безкоштовні. Йдемо далі. У Дніпрі представники Національного корпусу зірвали відкриття кінофестивалю. Вони прийшли до будинку профспілок, де мала розпочати роботу Міжнародна кіноасамблея. Щороку цей фестиваль організовує культурний центр Лествиця. Серед гостей були режисери із Росії. У Нацкорпусі заявили, що саме їх вони прийшли зупинити, а відтак, цитую, «пропаганду російсько-руського міра». Зрештою, людей, які прийшли дивитись кіно, не пустили до зали, і початок кінофестивалю було зірвано. Цікавий факт. Нещодавно Міністерство культури виділило націоналістам, половину бюджету виділено на молодіжні організації. От, власне, так співпало, пане Михайле, що мені дуже цікаво, бо у вас теж були свої особисті неприязні стосунки з ультраправими.
І зараз, після того, як, по суті, ультраправим з тих 20 мільйонів, тобто 165 організацій, понад 10 мільйонів дали ультраправим, уже при новому президенті, при новій Верховній Раді і при новому міністру Бородянському. Прокоментуйте. Ну, там, знаете, там еще есть маленький нюанс. Там еще одна из главных причин, не то, что были режиссеры, в том числе и это, но то, что частично этот фестиваль финансирует Украинская Православная Церковь. И они типа говорят, вот Московская Церковь финансирует... А что на корпус, они что, не христиане? Вот я и задаю вопрос, прежде всего, и Зеленскому, и власти. Опять власть начинает влазить в церковные дела. Это плохо кончится. Религиозные войны, самые страшные и кровопролитные, всегда были. Вот что там, какие подводные камни. А то, что финансируют ультраправые, знаете, для меня просто... Ну, в голове не укладывается. Еврей Зеленский, этнический еврей, финансирует нацистов украинских. Ну, это, ну как это вообще объяснить? Ну, вы понимаете... А вы, короче, как керевник... С ума можно сойти. Керевник громадской организации, вы не пробовали никогда до тих, допастися тих грошей на молодежные проекты? Мы пробовали сотни раз, но это даже на начальных этапах, это просто невозможно. Я еще, кстати, скажу одну вещь. Вот вы говорили, демократические какие-то наработки на Украине. Подаю в налоговую. Да? Вот общественная организация «Комсомол Украины». Подаю в налоговую. Нас сняли с неприбутковых организаций. Как общественная организация априори может быть... Под, это вот, ну, там с комсомольцев членские внески берете прибуток? Не, конечно, берем. Но как она может быть прибуткова? Она говорит, вас вывели из неприбутковой в прибутковую. У меня вопрос к ней. Когда нас это сделали? Она мне не может ответить. Я говорю, число, месяц и год. Когда нас перевели в прибутковую? Почули вас, пан Володимир, стосовно того, что поменялся президент, поменялся Верховная Рада, помінявся керівник СБУ, помінявся генеральний прокурор, а ультраправі собі дозволяють на вулицях просто приходити, збиратися в такі табуни і зривати будь-які акції, абсолютно мирні, так як цей кінофестиваль, як пан Михайло підтверджує, православний кінофестиваль. Наш президент многі процеси не контролює. То есть я уверен, что это не от него зависит. Как бы нам этого не хотелось. Я его не выгораживаю. Что это за президент тогда? Зачем он это нужен? Второй вопрос. Что за президент и зачем он... Тобто, вы думаете, что ему не доносят эту информацию? Ему доносят. Еще не может с того телефона зайти в Facebook и прочитать новости? Смотрите, вот эти ручные псевдопатриоты, потому что ну, для меня они были бы патриотами, да, там, ультраправые, ультралевые, без разницы. Если бы они пришли в офис Коболеву под офис и спросили бы у него за зарплату. Або, до речи, закон, який зараз не демократичний, про ЗМИ и про дезинформацию. Да, проблемных моментов... Немає ультраправых. Рабочий кодекс. Проблемных моментов куча, да, рабочий кодекс в том числе. Приходите, я бы тогда, ну, ходил бы и уважал бы их, и считал бы это патриотами. Это как бы ну, ручные, скажем так, псевдопатриоты. По поводу, ну, мы же все прекрасно плюс-минус понимаем, может, и всегда говорим, структуру всех этих, кто кого контролирует. Ну, как бы Зеленскому очень тяжело сейчас указывать господину Авакову, да, там, куда идти или куда, кому бежать. То есть, поэтому... Дякую. Я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучатися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. І на завершення, якщо немає телефонних дзвінків, буквально у вас по одній хвилині конструктиву, бо тому... Ой, є телефонний дзвінок, вибачаюся, не будете мати по хвилині. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, питання. Це саме. У мене вопрос к вам поворот. Слухаю вашу програму. Приємно слухати ваші коментарі і все. Вопрос... Відійдіть від телевізора, будь ласка, не чути вас. Всі приходять. Ні, ну, це нереально. Ми не почуємо нічого, що він каже. Все, вроді би, гарно. Все. А в стране такое, что как медведя у Сергея жили, вот. Люди, государство,
всех сторон. Я вас дуже прошу, вже передзвоніть. У нас щовечора прайм-аналітика. Ми будемо раді. Ви для нас пріоритет, всі дозвонювачі. Ми вас виводимо в першу чергу навіть перед експертами. Просто ну реально неможливо зрозуміти, про що ви говорите. Ну, у нас такий, на жаль, телефонний дзвінок, а якість дзвінка така, хоч зарплата, як ми переконалися, в них. Два слова можно по зарплатам добавить? Не успел сказать. Есть такое понятие, как децильный коэффициент. Вот его надо принимать на законодательном уровне, чтобы зарплата министра была привязана к зарплате, там, если это министр образования, к зарплате учителя, допустим. Вы верите, что дешевый чиновник поможет державе? Нет, если тут вопрос немножко в другом, я же не говорю, что нам нужны дешевые чиновники. Если хочешь получать зарплату в 100 тысяч, да, там коэффициент, допустим, там 3 приняли, сделай учителям 30 тысяч зарплаты, тогда твоя будет 100. Но рівень відповідальності вчителя и министра трошки разный. И рівень принятия их рівень теж. Ну, разрыв сейчас в сотни раз, а то и в тысячи. Але в 3 рази теж не повинно бути. Ну, я условно назвал. Да, будь ласка, ваши 30 секунд. Что я хотел бы сказать? Я хочу обратиться к народу Украины. Товарищи, нам нужно, еще раз повторяюсь, научиться отвечать за свои слова. Кого мы выбираем, куда мы ходим, куда мы идем. Если мы идем за Майдан, за чай, колбасу, это один вопрос. Если мы идем в АТО, кстати, вот недавно у себя в Фейсбуке пост поставил, с атошником одним общался, он мне сказал, слушай, я думал, нас будут на руках носить, лепестками роз будут разбрасывать все, и до конца дней мы будем в почете, получать пенсии, нам дадут землю, нам дадут квартиру. Одним словом, голосуйте, думайте, и не треба бути, щоб потім не бути розчарованим, не треба дуже глибоко зачаровуватися. Я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були голова громадської організації «Суспільний захист громадян» Володимир Резніченко та представник антифашистського комітету України Михайло Кононович. Це була програма «Прайм-аналітика». Усі наші ефіри ви можете щодня дивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтеся до нас у Фейсбуці, Інстаграмі, Твіттері та на Ютубі. І шукайте телеканал КРТ у Телеграмі. Попереду ще багато цікавого.